Будь-яке історичне дослідження має починатися з опрацювання архівних документів, адже саме вони є об'єктивними свідченнями подій минулого, говорить виконуюча обов'язки директорки Державного архіву Миколаївської області Наталія Колесник. Коли я опрацьовувала документи актових записів про смерті по Первомайському району, до мене в руки потрапила книга, де була зареєстрована смерть. Померли від голоду батьки, померли діти, дівчинки і один хлопчик. І десь через тиждень після усього один син, який залишився в живих, він наклав на себе руки. А це ті самі записи про смерть миколаївців, котрі померли від голоду, недоїдання, виснаження тощо. Тут ми бачимо, що Калинівська сільська рада, хлопчик Баклан Михайло, йому було 5 років, і причина смерті – з голоду. Можна перегортати і на кожній сторінці ми це побачимо. Причинами смерті також зазначали загальна слабкість, вслідстві недоїдання. Це як причини смертей. Наталія Колесник показує документи, що свідчать про великий врожай сільськогосподарських культур, котрі вивозили на експорт з Миколаївського порту. І саме ці документи спростовують тезу щодо неврожаю внаслідок несприятливих погодних умов і відсутності можливості влади нагодувати виснажених голодом людей. Далі мовою оригіналу. Через Николаевский порт за декабрь месяц 1932 года пропущено 17 пароходов, из них английских 5, итальянских 5, греческих 4, финских 1, СССР 2. Всего вывезено зерна 37 097 тонн, в том числе пшеницы 9 тонн 392, ржи более 7 тысяч тонн, ячменя почти 15 тысяч тонн, кукурузы більше 5000 тонн. Унікальною є справа Одеського обласного державного політичного управління СРСР стосовно обвинувачень дівчат, які вчиняли спротив, випускаючи стін газети. Це агітаційна листівка молодіжної підпільної групи села Бармашове із закликами до боротьби з радянською владою. Документ чітко не датований, але з'ясовано, що це не пізніше жовтня 1932 року. У нас це газета номер 2, але в обвинувальному акті ми бачимо, що була ще і стенгазета номер 1. За результатами розгляду справи дівчат визнали винними і заключили у концтабір терміном на 5 років. Про опухлих від голоду колгоспників і одноосібників згадали лише напередодні весняної посівної кампанії 1933 року, коли стало очевидним, що без мінімальної харчової допомоги сільським трудівникам вона буде просто зірвана. Загалом працівниками Держархіву області виявлено 1392 документи. Зібрано та опрацьовано 13,5 тисяч свідчень очевидців Голодомору, з яких після упорядкування було сформовано 77 справ. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.